Доброго дня! Мене звуть Семененко Оля. Мені 9 років. Це відео записане спеціально для міжнародного онлайн-конкурсу «Театр у піжамі 2020». Микола Вінграновський, молоденька Хмаринка. Молоденька Хмаринка шукав в небі хатинку. Та у небі її не знайдеш. Молоденька Хмаринка, нема в небі хатинки. Тож куди ти, Хмаринку, підеш? Зиму де зимувати? Літо де літувати? Та як тоді жить, як на те? Молоденька Хмаринко, йди до нас у хатинку. Під вікном у нас вишня цвіте. Цвіте зранку кульбаба, цвіте жовта троянда. І жовтенькі курчатка цвітуть. Будеш їх поливати, будеш їх напувати, а вони тобі щастя дадуть.